Нові деталі приїхали із німецьких апартаментів Олексія Навального, якими цими вихідними проводили активну екскурсію журналісти «Росія-1». Виявилося, що потрапити до двоповерхових апартаментів у Фрайсбурзі кореспонденції Анастасії Поповой вдалося шляхом обману. Владелец дома, чье имя не сообщается, рассказал телеканалу «Дождь», что съемочная группа «Россия-1» арендовала виллу на выходные, представившись туристами из Бельгии. Как некультурно. Щоб дослідити вбиральню, в якій недоотруєний новичком складав маршрути польоту квадрокоптера над Індокопасом, Поповій не лише довелося закінчити кілька курсів журфаку, але й змінити своє прізвище на французьке «Бурт». Блістіт. Плюс знімальна група Росії застосовувала приховану камеру, що заборонено законом. І тепер? После выхода сюжета владелец дома обратился в правоохранительные органы Германии. Съемка скрытой камерой – уголовно наказуемое преступление, сказал «Дождю» глава избирательных штабов Алексея Навального Леонид Волков. Але це ще не усі новини від Волкова. Перенесення активної фази Йоршикової революції на більш пізній весняний термін відміняється. І, схоже, від сьогодні вона асоціюватиметься не з хризантемками та брюховими ударами в омонівський чобіток. Тепер лише свічки, інстаграм і любов. Це Юра Гаврищак, «Вісті Кремля» і НАТО в хату. Дипломати і західні лідери в один голос вимагають звільнити Алексія Навального. Хоча насправді усі розуміють, що Навальний то не бутерброд із ковбасою, щоб його туди-сюди передавати. Це принесе великий вред Росії. І з цією думкою змирилися навіть, схоже, його прихильники. Тому що акції за звільнення змінилися на щось таке, що й протестами язик не повернеться назвати. Коли лідера російської цифрової опозиції засудили до кількарічного ув'язнення, вулиці побачили народний гнів. Ну, тобто, який народ, такий і гнів. Отримали кілька ударів, посиділи у відділках і розійшлися. Але революціонери не здаються. Попереду нові протистояння. От, до прикладу, координатор штабів Навального Волков. Следующая акция пройдет 14 февраля. Мы сегодня-завтра расскажем о ее формате. Просто это будет какой-то совсем другой формат. Просто мы сделаем все гораздо хитрее и не будем пытаться вот так вот непосредственно взаимодействовать с полицией. Будем от этого уходить. Протестувати, не контактуючи з поліцією, ідея цікава. З такими революціонерами, які самі штовхали свій автозак. Це може виглядати по-різному. Наприклад, протестувальники заповнять спеціальну форму на сайті МВС. Должен зареєструватися і заплатити. Тоді получить кожен гражданин по балу. Або згрубша, чого правоохоронців завантажувати. Хто підтримує звільнення Навального, нехай наваляє собі сам. Заодно може на пляшку поприсідати ще перед виходом на мітинг. У цій країні, ну добре, в її частині так заведено. Але будь-які здогадки перевершив оригінальний план «Навальнят». Штаб Навального предлагает всем жителям больших российских городов вечером 14 февраля ровно в 20:00 сделать одну простую вещь. Выйдите к себе во двор, включите фонарик на телефоне, поднимите его высоко вверх и несколько минут так постойте. Значит так, здесь мечи кидаем, здесь кольц кидаем, здесь петлей на удочке кегли ловим. Тобто на День Валентина потрібно засвітити ліхтарики. Ну якщо вже тоді Путін не спакує валізу і не втече із жахом у бункер, то на наступну акцію можна виставити на балконах рожевих єдинорогів. Або що там іще можна втнути? Якщо ж ведуть кримінальну відповідальність ще й за ліхтарики, можна просто зачинитися в темному туалеті і тричі прошепотіти «Путін, уході». Але Волков усе одно стверджує, що 15 хвилин несвітіння на День закоханих – то крута акція протесту. Бо надихнув на неї Навальний, що показував сердечко після вироку в суді. І група протестувальників, що світила телефонами в Пітері. Путін – це страх, Навальний – це любов. Тому ми побідімо. Загалом усі думали, що любов – це Соболь. Але якщо відтепер символ любові на Росії Навальний, то нехай так і буде. Невідомо тільки, наскільки гасло «Навальний – це любов» допоможе Льоші, який на кілька років вирушив на зону.
Фільм Навального про палац Путіна виявився маленькою сніжинкою, яка, покотившись згори, перетворилася на велетенську лавину, яка у перспективі загрожує накрити пеню із усім його кодлом і під собою поховати. Адже при владі практично не залишилося чиновників, які ще не коментували стрічку ФБК. Найдовше тримався Лавров, але і він не залізний. Мовчав, а потім як видав, і от російські телеканали можуть повторити долю своїх українських колег, прикривши поганий рот. Делайте свою роботу, но не забывайте, кто он на самом деле. Ось так виглядає мовчання ягнят. Мовчання ягнят. А так мичання зіківчат. У принципі, нічого поганого тут немає, бо нарешті потоки відходів людської життєдіяльності з ватних зливних бачків вдалося заткнути, і то з допомогою звичайної ізоленти. Але якщо це лише початок, і вже через кілька днів точно так само будуть стояти колеги зіківчан із братнього газпромівського НТВ. Ще як чо, бо над найчеснішим газпромівським НТВ уже занесла свій дамоклів меч росіянська Феміда, а все через одного коня. Перепрошуємо міністра закордонних справ. Сергій Вікторович Лавров. Бонжур. Сергій Вікторович Лавров дуже любить давати свою експертну оцінку різних ситуацій, до яких його відомство жодним боком. Захотів, наприклад, прокоментувати розслідування Навального про палац діда і прокоментував. Хотілося б узнати ваше мнение про фільм «О дворце в Геленджике». В этом фильме Алексей Анатольевич Навальный посещает здание бывшей резидентуры советской разведки в Дрездене и вместе с какими-то немецкими коллегами демонстрирует зрителям материалы из папки, которые он презентует как личное дело Путина. Ясно, что попасть в это здание, тем более получить доступ к неким архивам, невозможно без сотрудничества с официальными властями ФРГ. Скорее всего, с их спецслужбами. Ось саме цей момент фільму, який так обурив дідового коня. Дві книжечки з фотографіями. Вот эту одну многократно показывали по телевизору, вы ее много раз видели, это удостоверение Штази, на нем имя Путин Владимир Владимирович. Відповідно, Лавров стверджує, що Навальний виключно з допомогою німецьких спецслужб отримав доступ до архіву Штазі і явив світу страшну таємницю – посвідчення пині плішивонародженого, за що заслуговує на цілком заслужену кару. Передача, собирання, похищення или хранення в целях передачі іностранному государству, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, наказуються лишенням свободи на срок від 10 до 20 лет. А тепер поглянемо на це відео. І так давайте посмотрим, що за документи нам принесли по нашій просьбі. Вот это удостоверение. Вот так оно выглядит внешне. Очень в хорошем состоянии. Видно, что не затасканное, не заношенное. Здесь на первой странице фотографии Путина. Что это такое? Відео повне державної зради, шпіонажу, підступу і співпраці зі спецслужбами агресивної країни НАТО. Коротше кажучи, відео телеканалу НТВ. Здесь отметки о продлении удостоверения. Каждый квартал в году надо было его обязательно продлевать, и ставилась отметка. НТВ, якщо хто забув, є власністю «Газпром Медіа», яке в свою чергу є власністю «Газпрому». А «Газпром» – це государственная компания с контрольним пакетом у російського государства. І якщо журналіст телеканалу НТВ отак просто тримає в руках посвідчення Путіна, яке, за словами Лаврова, получить доступ к неким архівам невозможно без сотрудничества с официальными властями ФРГ, то це значить лише одне. Он шпион! Предатель! А так як жоден журналіст, редактор чи продюсер телеканалу НТВ діяти не може без одобрямса від пиненого друга Олексія Міллера, то вибору в журналістів НТВ небагато. У багатьох аспектах держава не встигає за розвитком суспільства і вже за фактом наздоганяє останні тенденції. Колись це стосувалося і соціальних мереж, але сьогодні ледь не у всіх урядових відомствах є власні акаунти у Твіттері, Фейсбуці, Інстаграмі. Що ж до Росії, то соцмережного профілю, напевно, немає хіба що в одного плішивого кремлянина. Але його прислужники вирішили вкотре довести власну прогресивність. Не встиг інтернет стати чимось насправді глобальним та соціальним, як уряди тоталітарних країн почали на нього нападати. Сі Цзіньпіня свого часу образили аналогії з героєм казок Олександра Мілна. Тому в Китаї заборонили Вінні-Пуха. У Туреччині на 3 роки потрапила під заборону Вікіпедія.
Людям Ердогана не сподобався всього один текст, де країну називали спонсорами ІДІЛу та Аль-Каїди. І вони прикрили весь портал. Логічно. На Росії свого часу намагались заблокувати Телеграм. Результат? За первую неделю было заблокировано более 18 миллионов адресов, однако Телеграм продолжил работать. Висновок напрошується один. Скільки б не блокували, інфлюенсерів і народну думку не здолати. А мантру про діджиталізацію... Мені вже не до Інстаграму. Можна відкинути у минуле. Дід потоки точно заздрить, що його прямі лінії збирають менше переглядів, ніж фільми Навального. Обідно, слушай. І от до російських чинуш, схоже, дійшло. Якщо не можеш побороти ворога, то краще очолю його. За очолювання взялось Міністерство закордонних справ Росії. МІД завів аккаунт в TikTok. Головним героєм поки двох опублікованих відосиків виступає ніхто інший, як... Навальний! І його критика російської вакцини, яку згодом одобрили в журналі «Ланцет». Пожалуй, самий авторитетний в медицинській сфері опублікував статтю, в якій, якщо кратко, говориться о доказаній ефективності російської розробки. Навіть Всемирна організація здравоохранення, яка весьма-весьма лояльна к Росії, вона заявила про те, що, ну, типа... Что вы несете? Какая вакцина? Поздравляю с успехом российских ученых. Чому при освоєнні нової платформи смемники МІДу просто продублювали те, що у них є на Ютубі? Питання. У тебя украли! І тим не менш, МІД у Фейсбуці радісно відрапортував. МІД Росії тепер в TikTok. Ідем в ногу со временем. Ну а підписники дали кілька корисних порад. Молодцы, еще в Одноклассники. Вы бы лучше помогали своим гражданам за рубежом лучше. Вот это было бы плюс. Или вы помощь по ТикТоку оказываете? ХЗ, в какую ногу и с каким временем вы идете? Так, складно уявити, як тверкає Лавров, але любителька застільних танців Марія Захарова цілком могла б розкрити свій потенціал. До прикладу, взяти участь у бази челенджі. Та й поділитися з підписниками враженнями від добірного аргентинського дипломатичного продукту. Це 400 кілограм кокаїну, це колосальні гроші. Я чувствую себе пошлой. Я думаю, я би хотіла зайнятися сексом. Давненько росіяни Нобеля не бачили. На початку 2000-х були проблиски без фізики, а після цього... Сайленс. І такий стан речей якось намагаються виправити. Доходить до абсурду. Володимира Йоршиковича минулоріч пробували пропихнути на мирного Нобеля. Але з цієї ідеї хіба що всі посміялися. Ну, хіба мирного новичка. Але надії не покидають. І тут зародилася нова ідея фікс. Так виглядає реклама Pfizer, компанії, яка виготовляє вакцину від коронавірусу. The more we're challenged, the more we step up to do what we need to do. А це російське просування вітчизняного спутника ВІ. Шириво рекламують засуджені тагільської колонії. Російські учені спасіння знайшли вакцину спутник ВІ, вони ізобрели. Але не тільки ці асоціальні елементи топлять за російську вакцину. Що в Кремлі на умі та в міського божевільного Жириновського на язику. Создание вакцины «Спутник Ви» – эпохальное событие. Предлагаю наградить создателей вакцины государственной премией 12 июня в Кремле. Также номинировать на Нобелевскую премию в области медицины. И тут есть певні нюансы. Те, что «Спутнику» можуть дати Нобеля, никто не сумнівається. Тільки, хіба у літературі, за найкращу байку чи легенду року. Хоча, ймовірніше, все ж російське Ширєво отримає Шнобелівську премію, то такий антинобель, який щорічно дають за досягнення, які спочатку викликають сміх, а потім роздуми. А головне, тут не обійти увагою і самого автора геніальної ідеї. Тобто Жириновського, який так захопився російською прививкою, що може стати спутніковим наркоманом і взяти премію Дарвіна, яку щороку вручають, зокрема, за найбезглуздішу смерть. Це був Юра Гаврищак, Вісті Кремля. Не забувайте писати нам на Телеграм, а також друкуйте свої повідомлення нам на електронну пошту kremlin@ukrnet.